Закарпатські аудитори підсумували роботу за 9 місяців. Порушень законодавства, які призвели до втрат фінансових та матеріальних ресурсів працівники управління Західного офісу Держаудитслужби в Закарпатській області, упродовж січня-вересня виявили на більш ніж 128 мільйонів гривень. На понад 292,6 мільйони гривень зафіксували фактів неефективних управлінських дій, рішень або ж ризикових операцій, які призвели або можуть призвести до упущених вигод, недоотриманих доходів чи непродуктивних зайвих витрат. 19,1 мільйон гривень відшкодувань забезпечили аудитори Закарпаття за результатами контрольних заходів. Пред'явлено один позов до суду щодо відшкодування втрат фінансових ресурсів. Фахівці Закарпатського управління також попередили втрат на 734,4 мільйони гривень за порушеннями, які виявили під час 113 моніторингів та 3 перевірок закупівель. Завдяки цьому відмінено 8 торгів загалом на 658,8 мільйонів гривень. Та у 23 випадках замовник розірвав договори на 74,4 мільйони гривень. Ще на 1,2 мільйони гривень зменшено ціну за одним договором. Правоохоронним органам передали матеріали 29 контрольних заходів, за результатами розгляду яких розпочато 10 досудових розслідувань і вручено 5 письмових повідомлень про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. За допущені фінансові порушення 71 посадову особу притягнуто до адміністративної відповідальності, 13 посадовців – до дисциплінарної та одного – до матеріальної відповідальності.